Привітик! Не встигла я вчора тільки загрузити на канал новий відеовлог, як сьогодні вам звітую і показую знову, що я напрацювала. У мене добігає кінця мій сьогоднішній робочий день. Лишилося буквально десь 30-40 хвилин. І я покажу, що я сьогодні напрацювала. По-перше, покажу вам замовлення. Вчора несподівано прийшло мені замовлення на Etsy. Повторний покупець, той самий, який в січні у мене замовив із наявності орла, а в лютому він у мене купував під замовлення жирафа в малиновому бактусі. Вчора прийшло від нього знову замовлення, і це замовлення було на мою авторську корівку, корівку Мілку. Цей замовник надіслав неймовірно гарне повідомлення разом із замовленням. Написав, що привіт, я повернувся назад за подаруночком для малюка. Написав, що він дуже любить мої вироби. І йому дуже подобається пакування. Ось. Мені неймовірно було приємно таке читати. Я дуже рада, що до мене повертаються замовники. Це надає мені мотивацію працювати далі. І тому я вже сьогодні почала працювати над його замовленням. І наразі я на ось такому етапі. Взагалі планувала зв'язати тільки ручки та ніжки, але якось стібок за стібком і зв'язалося тіло у мене. Я вже так хотіла зупинитися, але мені прям муля незакінчена робота, а вона тут виходить незакінчена в тому плані, що ручки, ніжки на суглобах, і для мене в моїй уяві незакінчена вона, тому що вони не закріплені. Ось, тому я сиділа щойно і дов'язувала, закріплювала це все, і тепер із чистою совістю можу сказати, що цей етап я закінчила. Завтра буде етап в'язання голови. Взагалі можна було не поспішати, але я півранку, навіть не півранку, я з самого ранку, це з півдесятого до, здається, до двох дня я возилася із моїм новим проєктом, із русаленькою. І коли у мене не виходило з нею, я просто її відкладала, брала корівку і в'язала, відволікалася на корівку вже по готовій схемі. Також це досить старий мій майстер-клас. Він, ну, сама іграшка придумана ще в 2021 році, якщо я не помиляюся. Майстер-клас оформлений на початку 2022 року. Ну, тобто це був один із перших майстер-класів, які оформлені, тому я його відкрила, щоб підправити. Ну і ще тут час, досить багато часу витратила на його правки, тому що ну, трішки нескільки схема, ну, в схемі там виправлень я практично не робила, зробила тільки ніжки трішки по-іншому, зробила трішки меншу убавку, ну, неважливо, щоб ніжки як більш пропорційно зменшувалися, скажімо так. Знесла ось цю вправку, прописала в майстер-класі варіант, коли ніжки перешиваються, а не на суглобах, тому що раніше цього не було у мене. А я на всякий випадок, для тих, хто сам не розуміє, як йому зробити по-іншому, прописала ще такий варіант. Ну і виправила деякі такі граматичні моменти. В майстер-класі, до речі, його до кінця ще не довиправляла. Сьогодні дитина піде на танці, і я поки буду її чекати, візьму з собою ноутбук і буду далі правити.
тому що лишилася ще половина. Стосовно мого нового проєкту, зараз вам його покажу. Так, тут у мене контент 18+. Ось так. Моя русалонька. Ось вона така. Не вміщається вона в кадр. Я її ось так розверну. Я зробила дуже-дуже велику помилку. Знаєте, яку? Таку, що я не вив'язала на ній ліфчик, бра, купальник. Тому що моя задумка була така, що я буду його в'язати окремо і пришью потім на неї. І сьогодні я просто цілий оцей ранок в'язала і перев'язувала цей купальник. І досі я не дійшла до чогось пристойного. Один варіант був, коли купальник у вигляді такого бантика. Але коли я його пришила, можливо, я до цього варіанту повернуся, але той варіант пришитий, він мені дуже не сподобався, якось воно зіжмякалося з боків, і мені це не сподобалось, я його відрізала. Не знаю, дуже туго вона мені йде, перев'язувала спершу той хвіст 3 чи 4 рази, потім вчора в'язала тіло, перев'язувала тіло. Тепер з цим купальником вожуся, ну, не знаю, ручки, до речі, також перев'язувала. Я в минулому влозі в кінці казала, що я залишу ручки з іншого майстер-класу, точно такі самі. Почала їх в'язати, зв'язала одну ручку і бачу, що вона тонша по відношенню до тіла, до хвоста, вона виглядає непропорційно маленькою, тоненькою. Тому прийшлося розпустити і набрати більшу кількість петель. Ось так. Хвостик вирішила робити ось такий. Мені дуже сподобався такий варіант. От тут проблем не було практично. Проблема зараз із цим купальником. Не знаю, чи я сьогодні до чогось путнього дійду з ним. А також почала в'язати їй перуку. І вона неймовірно класна. Ось, подивіться, яка краса. Скомбінувала 3 відтінки, верніше, 3 різні кольори. І мені здається, що це буде дуже-дуже гарно. Звісно, в'язати досить важко, тому що я нитку не обрізаю, там її протягую з цього боку, щоб було менше хвостиків. Але все одно в результаті буде багато хвостиків, ще й кожну прядку потрібно буде своїм кольором пришивати до голови. Ну, але зато це буде дуже-дуже гарно. Ну, принаймні перука мені подобається. Ось. Тому в мене в цьому майстер-класі зараз спотикач. Етап спотикач – це купальник. Чому я його не вив'язала одразу на тілі, не зрозуміло. Ну, вірніше, я знаю то чому. Тому що в моєї русалоньки із напівбавовняної пряжі воно вив'язується на тілі, а я ж тут хотіла зробити оригінально, не так, як в попередньому варіанті. Ну, і маємо, що маємо. Мені не подобається те, що воно виходить ще дуже таке якесь об'ємне. Є варіант взяти ще напівбавовняну пряжу і зв'язати купальник із напівбавовни. Побачу, ще трішки повожуся. Якщо нічого не сподобається, то буду в'язати із напівбавовни. Також я не робила фотографії для майстер-класу, нічого не знімала, не фотографувала. Ну, відео я, в принципі, тут не буду робити, тому що все доволі просто. Все доволі просто і
Ну, всі процеси, які є, я можу описати словами досить зрозуміло, на мою думку, і фотографій буде достатньо. Тому відео я знімати не буду, лише потрібно зробити фотографію. Тому, коли я її завершу, цю лялечку русалоньку, то я буду в'язати ще другу, і вже по другій буду робити фото процесів. Ось, друга в мене буде з зеленим хвостом. Тут буде ось такий світло-салатовий плавник. І перука буде якась, мабуть, в рожево-червоних тонах. Також буде поєднання декількох різних кольорів. Так. Ну, в принципі, це все. Це все, що я встигла сьогодні зробити. Зараз ще трішечки пов'яжу. Можливо, спробую ще варіант купальника якийсь. Ось, і увечері планую, коли дитина вляжеться спати, планую пов'язати якийсь монотонний процес. Мабуть, скоріше за все, це буде якраз ця перука. Подивитися якийсь влог чи якийсь серіал цікавий знайти потрібно і пов'язати перуку. Добренько. Це, в принципі, все. Я сподіваюся, що у вас сьогодні був такий же гарний і сонячний день, як і в нас. І гарного вам вечора. Привіт! Сьогодні в нас середа. Це Кузя, який хоче також бути у відео, мабуть. Отже, в нас середа, я вирішила підключитися і показати, що в мене, ну, мої просування показати. Взагалі, дивлячись на ваш актив, вірніше, на його відсутність під останнім моїм влогом, жодного коментаря, якийсь там при 300 переглядів, але при цьому 20 вподобайок, закрадаються думки, а на хіба мені це все треба? На хіба мені ось це знімати, монтувати, витрачати на це час? Не знаю. Я зараз це роблю тільки тому, що я до цього звикла. Тому що мені це подобається. Тому що, ну, мені подобається знімати, показувати мої процеси, показувати мої проміжні роботи. Тому що в Instagram, ну, мені якось не дуже хочеться виставляти прямо от так детально по дням. Чому не хочеться? Тому що я мала такий невдалий досвід виставляння шматочків, скажімо так, коли я виставила шматочок роботи, ну, вірніше, я виставила роботу, ось, зняла рілз, але майстер-клас я не оформлювала, на той момент він був в процесі написання тільки, потім тестування, потім щось, у мене не було настрою його викладати. І поки я оце ось так думала над цим майстер-класом, на болотах вийшов, ну, скопіювали мою роботу і, ну, і виставили як за свою. І в мене вже потім, якщо чесно, не було натхнення навіть той майстер-клас виставляти і взагалі комусь його показувати. Тому для таких ось щоденних коротких відео, підключень, я не вважаю доцільним використовувати саме Instagram.
Ось в інстаграмі я вже показую готові, практично готові роботи, але або роботи вже коли майстер-клас ось-ось буде у продажу, ну щоб більше не було у мене ось таких казусів. А через те, що влоги у мене виходять якби пізніше трішки, плюс я маю надію, що люди з боліт не дивляться мої влоги. І ну, тому я досі це знімаю, хоч і не отримую від вас належного зворотнього зв'язку. Отже, я хочу вам показати мою русалоньку. Ну, вона вийшла, я не знаю, це просто іграшка мрія, принаймні для мене. Ось така русалонька у мене вийшла. Я просто в захваті від її волосся. Ви подивіться на це волосся. Воно таке класнюче. А колір? Спершу була ідея ось тут зверху ще доробити пряді, локони. Локони, щоб перука була об'ємніша. Я навіть почала так робити. Але потім зрозуміла, що ні, краще я залишу ось так. У неї можна, ось тут спереду локони, вони не підшиті. Якщо задні вони закріплені, підшиті, то передні ні. І тому за допомогою них можна моделювати різні зачіски. Можна її назад якось отак робити. Можна навіть і підшити за бажанням ось ці локони якось отак назад. Ну, я не підшивала нічого, я залишила ось так ці вільно 8 локонів, мені подобається зараз, як воно є. І я просто в захваті від цієї лярки. Стосовно купальника, те, що я вам вчора розповідала, то ну, я з ним дуже намучилась. Я перепробувала дуже багато різних варіантів з плюшевою. Я хотіла зробити саме плюшевою пряжею, тому що ну, з мого досвіду, то дуже багато є людей таких, які, ну, тобто є дуже багато людей-універсалів, які там і в'яжуть гачком, і спицями, і там із плюшевої пряжі, із напівбавовняної, із шерсті. А є частинка людей, які які не в'яжуть із напівбавовни, наприклад, маленьким дрібненьким гачком, або не в'яжуть спицями. Тому в мене одяг спицями я не прописую в майстер-класі, тому що ну, таким чином я відсіваю тих людей, які не вміють в'язати спицями. Тобто треба або придумувати одяг і спицями, і гачком, або робити тільки гачком. Так само і тут. Я хотіла зробити купальник тільки плюшевою пряжею, але мені не подобався результат. Як я не зв'яжу, мені ніяк. І зрештою я взяла напівбавовняну пряжу, гачок 2,5, і зробила першим моїм варіантом. Я ось так і з самого початку і планувала робити цей купальник, але тільки плюшевою пряжею. І воно вийшло ідеально. Дуже мило, дуже ніжно, і цей купальник їй дуже пасує. Він не зйомний, я його пришила. Ось, ну, тому що якщо його робити зйомним, то він в процесі гри він просто буде постійно зйомний. Ось, знаю по своїй дитині. Ляльки потім голі, в труселях тільки валяються, а одяг валяється десь інде. Була ідея у мене зробити два варіанти русалоньки. Перший варіант – це ось такий варіант купальника. І другий варіант – це вив'язаний по тілу. Ось. Але мій чоловік вчора ввечері, я йому показувала цю русалоньку, що я її вже завершила. Я кажу, що ти, ну, так думаю. Там, ну, не те, що з ним радилась, просто свої думки йому розповіла, і він сказав, що ось такий варіант, це дуже класно, ну, вона дуже класно виглядає, йому так подобається, і воно навпаки, от така
родзинка, що купальник саме з іншої пряжі. Тому я вирішила, що я залишу тільки такий варіант, а в принципі вив'язування по тілу, це, ну, як на мене, це супер просто і це можна зробити самому на раз-два. Також була ідея ось тут зробити їй таку велику квіточку, ось такого самого кольору, як купальник, але я ще над цим думаю. Ну і також я не полишаю ідею доробити їй восьмінога із ось такої яскравої-яскравої пряжі. Але поки що до восьмінога я не дійшла, тому що зараз почала оформлювати майстер-клас, і мені треба робити фото, в'язати другу русалочку. Тому я сьогодні вже почала її робити, зв'язала на другу русалочку ручки ось. Почала в'язати хвіст тіло. Ось в такому кольорі воно буде в мене, хвіст тіло. А, до речі, по кольорам я повернулася до тієї палітри, яку показувала у попередньому влозі. За виключенням, що волосся буде не в бордово-червоному кольорі, а основний колір буде ось такий. Він такий малиновий, мабуть. Ну, тобто він трішки світліший, ніж бордовий. Насправді я дуже хотіла зробити у бордовому, але поважила пряжу, яка в мене залишилася після в'язання ось цієї русалоньки, оцей колір поважила основний, і зрозуміла, що бордового мені, ну, я дуже ризикуватиму, якщо почну в'язати за основний колір, візьму бордовий. Тому що по моїм прикидкам пішло десь приблизно 46 грамів ось такої пряжі, а у мене бордової 43 грама. Ну, тобто 3 грама мені може не вистачити, і це, ну, буде дуже-дуже прикро, якщо я зв'яжу всю перуку і на один якийсь там локон у мене не вистачить пряжі. Тому я вирішила зупинитися на ось такому кольорі. Перука буде поєднанням ось таких трьох кольорів. Мені здається, це буде дуже круто. Рожевий – це той ще з блискітками, Гімалая Долфін Стар. З нього я хотіла в'язати купальник, але не склалося. Ось. І також я сьогодні зв'язала, верніше, частинка була зв'язана вчора ввечері, частинка сьогодні, зробила утяжку на корівку. Ну, тобто, дов'язала голову і пришила її. Ну, сьогоднішній етап із корівкою у мене закритий. Завтра, що завтра? Завтра, можливо, вже закінчу повністю корівку. Ну, так, завтра четвер. Якщо буде все добре, то дитина піде на цілий день у садочок, і тому корівку я завтра маю закінчити. Також у корівки буде дзвіночок ось в такому кольорі на шиї. Так. У нас така страшна погода, просто капець. Капець, було так тепло, вже 23 було градуси чи що, а вчора йдемо з садочка, нам іти на танці, йдемо. І бачимо перед собою просто чорну хмару. Ну, просто там не те, що чорна хмара, там просто чорне небо. Поки дійшли додому, до танців у нас є 30 хвилин, і я бачу, як починає здійматися вітер. Причому вітер такий з пилюкою. Виявилося, що це до нас дійшла хмара десь там із Сахари і з піском. Ну, це було жах. Просто я не зняла це, я потрібно було зняти для історії, для блогу. Ось, але я, ну, я хотіла, але я вийшла на балкон, там був такий вітер страшний, я думаю, ну його в пень, не буду знімати.
Ну і в результаті на танці ми не пішли, тому що я не ризикнула вести дитину під цією пилюкою. Потім ще гроза, грім з'явився. Ну, жах. Потім в телеграмі дивилася фотографії викорчуваних дерев. Плюс сьогодні побачили в садочку, там дерево похилилося на майданчику. Ну, така погодка. І зараз дуже похолодало, і досі є такий дуже сильний поривчастий вітер. Ось. Дивлюся по погоді, що десь за 3 дні має знову повернутися те тепло плюс 20. Я вже дуже-дуже його хочу. От та погода була просто ідеальна для мене. Плюс 20, плюс 23. А зараз знову прохолодно. Мабуть, це все. Не знаю, що вам ще сказати, показати. Наче все показала, всі мої процеси, всі мої, все, що в мене трапилось за добу, можна так сказати, від відео до відео. Ось такий сьогодні у мене був в'язальний день. Можливо, сьогодні ще, ну, неможливо, але я думаю, що таки я сьогодні ще трішки попрацюю, тому що наші плани поїхати в басейн накрилися після того, як мій чоловік забрав мою машину. А я йому, ну, я його не попередила, що в нас є такі плани піти в басейн, і тому він забрав мою машинку сьогодні. Ось, тому ми сьогодні на вулиці не погуляєш через цей вітер. Ну, дуже неприємно гуляти, коли тобі в очі пісок сипле. От, і дерева ризикують тобі на голову впасти. Ось, тому я зараз йду за донькою на малювання. Потім прийдемо, пообідаємо. І якщо вона захоче погратися саменька без мене, без моєї уваги, то я тоді продовжу в'язати русалоньку і оформлювати майстер-клас. Планую зняти відео. Не знаю, наскільки воно буде потрібне і актуальне, тому що це досить таке, ну, як на мене, це елементарний такий процес, ну, цей загиб, коли робиш, там розділяється тіло на 2 частинки, і вони далі в'яжуться окремо. Але я вирішила, ну, на всякий випадок, зняти відео на це. Так, мені треба подивитися, скільки, ого. Так, мені потрібно вже виходити. Все, я закінчую і до наступного підключення. Спортсменка. Спершу розім'ялася, поки на тренажерах. А потім побігла крос. Хоче бігти. Привітик, у нас 4 квітня. Не все сталося так, як гадалося. В малої розпочалися якісь соплі. Ось якісь такі незрозумілі. Воно наче і не скаже, що вона захворівша, тому що це просто соплі, які, ну, можливо, це просто аденоїди запалилися. У нас таке буває. Без якихось супутніх симптомів. Але для профілактики в садочок вона не пішла. Ось, спостерігаємо. Вийшли на вулицю прогулятися. І тому, як ви розумієте, сьогодні у мене не дуже продуктивний день по роботі. Тому що відповідаю на всіляке мамкання. Ось, годування, водичка, попити, попісяти і всяке таке. Ось, вийшли на вулицю, погодка сонячна, дуже гарні хмарки, але вітряно і холодно. По роботі. У мене ця штука відросла. Капець.
капець. Швидше воно б вже відросло і вклалося в основну частину волосся. По роботам я закінчила детальки. Кіра, злізь, будь ласка. Злізь. Ну, давай. Десь під кінець дня, по готовим роботам, я зв'язала всі детальки на корівку, треба її зібрати. І завтра, в принципі, можна відправляти. Досить, злазь. Кір, дуже високо, я тебе не страхую. От, і по розсаленці просуваюся по другій, фотографую, вже дов'язала до етапу голови. Сьогодні планую, можливо, ще закінчити голову. Трішки пізніше, вже ближче до вечора, підключуся з дому і покажу вам ці процеси. Що ця дитина тільки не придумає? Взагалі планувала взяти з собою скакалку і частину мого тренування сьогоднішнього провести на стадіоні. Ось, але зранку я прокинулася з дуже сильним головним болем. Ну, прям настільки сильним, що мене навіть тошнило, і це було дуже боляче. Причому, що я навіть через сон, коли я вночі спала, я відчувала, що в мене болить голова. Ось, не знаю, можливо, якісь магнітні бурі чи що. Випила потім пігулку і зараз стало краще, але тренуватися я поки що ще не можу. Якийсь такий стан, наче ти в якійсь такій прострації. Ось, і стосовно цих соплей, нежиті, вчора прочитала, не знаю, наскільки це достовірне джерело, що ось ця пилова буря, яка була в нас пару днів назад, у вівторок, після неї почастішили бронхіти у дітей, астми, нежить і що там, ангіни. Ось якось так. Не знаю, наскільки це правда, але враховуючи, що ми захворіли якраз на другий день після цієї пилової бурі, то можливо так і є. Ось, і взагалі в нас прогнозують ще на 7 число таку пилову бурю. Побачимо. Поки у нас не почало темніти, я вам показую готову корівку, тим паче я її буквально щойно закінчила. Ось вона ось така. Це моя авторська корівка Мілка. Завтра ще на неї зніму відеоогляд. Підправила майстер-клас. В основному там правки були саме в англійській версії, тому що оформлювала його давненько дуже. І там були трішки не так, як треба, деякі моменти прописані. Українська версія перекладалася не дуже давно, здається, десь півроку назад, тому там правок не було. Там сторінка знайомства тільки підправила, та й все. Ось, завтра оце планую її пофотографувати, зняти відеоогляд, якісь там рілси в інсту, і запакувати і відправити. Пакування у мене брала святкове, тому це буде біленька коробочка із віконечком. А також замовили, а обрали функцію gift message, тобто має бути вітальна листівка.
Я вже, в принципі, текст роздрукувала тому, і запакувала його в ось таку листівочку. Тому показувати, що там всередині, я не буду. Просто покажу саму листівочку. У мене колись були куплені досить багато таких листівочок з різними квіточками. Мені вони неймовірно подобаються, і вони в мене закінчились. У мене лишилася тільки одна така листівочка. Потрібно зайти на AliExpress і замовити іще таких листівочок. Ну і русалонька на ось такому етапі у мене зараз. Ой, я всі ці відео вам розказую, що я буду знімати відео майстер-клас на вив'язування хвоста. То не буду, то буду. І в результаті я це відео таки зняла, але не хочу його монтувати, ну тому що воно настільки це просто, що я не знаю. Коротше, зараз склоняюся до того, що таки я не буду показувати у відео, як вив'язувати цей хвіст. Ну це реально дуже просто, і я не хочу витрачати час на монтування. Сьогодні планую ще зв'язати голову, але це вже буде набагато пізніше, коли донька засне, і я зможу спокійно під якийсь, можливо, серіальчик вночі попрацювати. Також вирішила в цьому майстер-класі розписати два варіанти, коли хвіст на лівий бік і коли хвіст на правий бік. Ось. Щоб ви могли бачити, ось так. Ай, ну мало місця, не можна показати. Ось так. У одної русалоньки хвіст буде на лівий бік, а у другої на правий бік, тому що я хочу їм зробити ось такі спільні фото, щоб вони якби бочками один до одного були, одна до одної були, а хвостики були в інший бік, тому що якщо вони ось так. Ну, в принципі, так також було б непогано. Але мені захотілося дати покупцям можливість вибору, як їм в'язати на такий бік або на такий бік, кому як подобається. І хотіла ще пробалакати такий момент про Etsy, поділитися. Це ж на вихідних був католицький Великдень. І ти обіцяла мовчати. І я помітила таке, що у мене дуже гарно було із продажами до Великдня на Etsy. У мене дуже активно купували майстер-класи, які пов'язані із Великднем. І не тільки весняні майстер-класи. А потім як відрізало. Великдень їх купували дуже мало. Ну, я це списувала, що якби свято. Другий день, понеділок також. Я дивлюся, тенденція до спаду йде. Все менше і менше купують майстер-класи, при тому, що заходи, там перегляди такі самі. Якщо чесно, я вже почала панікувати. І коли вчора у мене купили всього-навсього за день два майстер-класи, у мене вже почалась така, знаєте, якась паніка, тому що у мене от є такий умовний ліміт на день, по якому я орієнтуюся. Тобто, якщо мене там купили на таку-то суму майстер-класи, я думаю, що фух, я цей день я заробила, я напрацювала на зарплату свою, можна розслабитись. А коли ця сума менша того ліміту, у мене починається паніка. Ось, і коли вчора купили два майстер-класи, ну я реально так думаю, блін, ну що за фігня. І я психанула і поставила велику знижку на майстер-клас. Зазвичай я знижку ставлю 15-18%, інколи від 15 до 20%. Ось, а це поставила. Думала 30 поставити, потім вирішила, що 30 – це дуже багато, і поставила 25%. І слава Богу, це спрацювало, і сьогодні у мене нормально так купили майстер-класів. Ще день навіть не закінчився, а я задоволена своїм заробітком на сьогодні.
Ось, ну таке. От мені цікаво, у кого є також магазини на Etsy. Напишіть мені, будь ласка, там в коментарях до цього відео, як у вас із продажами. От в районі Великня було. Чи помітили ви такий спад і чи нормалізувалися після цього продажі? Так, мабуть, все. На цьому я підключення цього дня завершую. Ось, до наступного підключення. Привітик. П'ятниця у нас. 5 квітня. Коротенький такий звітик цього дня. Я сьогодні відфотографувала, запакувала корівку на відправочку. Зараз ще її запакую в іншу коробочку більшеньку і створю накладну. Буду відправляти Укрпоштою, тому що великий об'єм вийде і мені Укрпоштою буде дешевше. Плюс я сподіваюся, що на Укрпошті до мене ніхто не буде прискіпуватись і не заставить її розпаковувати. Принаймні, стрічку і все таке інше, тому що я її так щільно там запакувала. Бачите, аж мордочка приплюснулась, що боюся, якщо я її розпакую, прям показати, що там всередині, бо на новій пошті оператори є такі, що можуть прям приколупатися, щоб я повністю її розпаковувала. Хоча прозоре віконечко, і так видно, що там іграшка. Але я не хочу ризикувати. Ось, завтра зранку піду її відправлю. Зняла відеоогляд. Взагалі, я сьогодні просто поки возилася зранку з малою, сніданок, там, хатні справи, прибирання, таке інше. На моє вікно, де я знімаю, почало падати пряме сонце. Ну і, звісно, вже тоді ніякого знімання на цьому вікні у мене не було, тому що відео і фото виходили дуже сильно засвічені. Іти в кімнату до дитини я не хотіла, тому що в неї там вона вдома, і вона там зробила просто. Це мені прибирати 2 дні треба. Ось. Тому я чекала, поки сонечко зайде, щоб я могла пофотографувати вже в другій половині дня і зняти відео. В результаті я пофотографувала корівку, зробила декілька фотографій русалоньки фіолетової, зняла також відео на них і зняла відеоогляди на 2 майстер-класи. На відеоогляд на корівку і на маленьких ведмедиків. Завтра зранку донька поїхала на дачу до бабусі. Ось тому завтра зранку я спокійно в період до прямого сонячного світла в моє вікно я зніму ще відеоогляди на 3 майстер-класи. І нарешті моя поличка з іграшками стане пустою, тому що я їх заховаю у коробочки. Ось, і я дуже через це радію, тому що мені вони постійно муляють око, і це воно лежить мені і нагадує: зніми відеоогляд і заховай. І от я сподіваюся, що нарешті все-таки завтра я це зроблю. Тому зараз я все допакую, створю накладну на Укрпошті, підготую до відправочки і буду в'язати, фотографувати другу русалоньку. Зараз вам покажу, на якому вона вже етапі. Ну, а русалонька на етапі майже завершеної голови. Там вставила їй каркас, щоб шия не завалювалась. Ось вставила їй очі. Вирішила зробити на цей раз зелені очі. Взагалі було б дуже гарно, якби були ніжно-рожеві очі, але такі, на жаль, у мене закінчилися. Здається, останні я використовувала на дракончика, якого показувала в попередньому відео.
Якось так. Тому зараз у мене є. Ну, в принципі, у мене є весь вечір і вся ніч на те, щоб в'язати русалоньку. Нарешті я сама вдома. Я можу включити якийсь серіальчик, я можу подивитися якийсь влог. До речі, я не розповідала чи розповідала, дівчата, я підсіла на YouTube-влоги по в'язанню. Я не знаю, раніше я переглядала тільки Марина «Добрі іграшки» і Таня Чорна. Ось два влоги. А це щось мене переклинило. Я знайшла влог Марго. Марго Кніттін, здається, у неї про в'язання спицями, в'язання одягу, але мені неймовірно імпонує, як вона розповідає. Мене не цікавить в'язання спицями, але те, як, з якою емоцією, яким голосом вона подає цю всю інформацію, мені дуже це цікаво і дуже... дуже подобаються її влоги. Рекомендую глянути. Причому в неї влоги, це просто нарізки із Інстаграму. Нарізки з Інстаграму, сторіс в Інстаграм. Чесно, це круто. Я їй навіть писала, що настільки мені сподобалися її влоги, що я тепер із нетерпінням чекаю на понеділок, щоб подивитися їх. Також... знайшла інших дівчат, інші влоги, переглядаю. Боже, мене немає часу, щоб всіх прокоментувати, але я чесно вам ставлю вподобайки, хоч і не коментую, вибачте мені, будь ласочка. До речі, я не можу знайти, я знайшла десь до 4 влогів по в'язанню іграшок, і на цьому все. Тому, дівчатка, якщо ви підписані, якщо ви дивитесь якісь цікаві влоги саме по в'язанню іграшок, киньте мені, будь ласка, посилання в коментарях до цього відео, тому що я вже передивилася багато влогів у дівчат нових, старих, ті, які рік назад. Ось, в'яжу і дивлюся влоги. А все тому, що в мене якесь, знаєте, перенасичення йде від серіалів. Я дивилася дуже багато серіалів під в'язання. Передивилася різної тематики, і якісь фантастичні, і жахи, і якісь життєві. На різну тематику передивилася. І в мене просто якесь перенасичення цими усілякими серіалами. Тому я навіть не хочу зараз шукати якийсь новий серіал, а дивлюся влоги. Тому чекаю від вас рекомендацій у коментарях. Все. Бувайте, я працювати далі.
що, смачно? З поверненням мене не знімала аж сьогодні четвертий день. Ось і розповідаю, що я, де я і що я наробила за цей час і чому я не підключалась. Отже, у мене в п'ятницю, коли я з вами тоді попрощалася, були просто величезні, грандіозні плани на вихідні. Дитина поїхала тоді на дачу до моїх батьків і я собі напланувала, що я буду і працювати, що я поприбираю в кімнаті, що я помию вікна, що я відпочину, що я помалюю цю картину. Було дуже багато планів. І що зранку я в суботу прокидаюся, я вже прокинулася і я відчула себе якоюсь такою, знаєте, дуже сильно розбитою. Але я це списала на безсонну ніч, тому що не пам'ятаю вже точно, але чи то шахеди літали, чи то ракети були навіть. І я не спала вночі. Ось, після цього, після сніданку, я сходила на Укрпошту, відправила корівку, зайшла в магазин, і вже по дорозі додому я відчула, наче у мене починає свербіти в носі. Думаю, може алергія, тому що все цвіте. Ось, все цвіте і, можливо, у мене повернулася до мене моя весняна алергія. Прийшовши додому, я почала працювати над русалонькою, в'язала її перуку, фотографувала. І я розумію, що мене якось трішки ломить тіло, з'явився нежить, причому дуже такий інтенсивний, скажімо так, нежить. Я поміряла температуру і виявилося, що таки це не алергія. Я захворіла. Температура була невисока, вона була буквально один день, але всю суботу, що залишилась, вся ніч суботи на неділю, у мене був дуже сильний нежить. Такого сильного виділення, скажімо так, з носа у мене не було дуже давно. По-перше, в мене все було закладено і жодні краплі мені не допомагали. У мене просто, знаєш, мені якусь прищіпку на ніс почепили, і я не могла взагалі вдихнути нічого. Це було жахливе відчуття, жахливий стан. Вночі я засинала на 15 хвилин, потім починала задихатися, прокидалася. Та й таке. Навіть неприємно про це розповідати і, мабуть, неприємно це слухати, тому не буду більше деталі вдаватися. Тому я всю суботу і половину неділі прохворіла. Трішки цей час я в'язала, трішки оформляла майстер-клас, а далі в неділю мені вже під вечір стало трішечки краще, і я спромоглася на те, щоб прибрати на балконі, підготувати балкон до літнього сезону. Це мій такий інколи робочий кабінет на літо. Я там оформлюю майстер-класи, ну і взагалі кавую, відпочиваю і насолоджуюся теплими днями. Ось, чому я не підключалася. Друга причина – це мої нігті. У мене вже попередній манікюр на той момент був в такому жахливому стані, що мені просто соромно було до вас підключатися. І ще
під час суботу я його ще й доколупала, то це було дуже жахливо. Я то могла підключитися, але через нігті вже не хотіла. На неділю в мене була запланована поїздка до сестрички, що вона мені зробила новий манікюр, але через хворобу я, звісно, що не змогла поїхати, і ми перенесли це на вчора. І тому, хоча в понеділок я вже себе добре почувала і повноцінно працювала, я не підключалася, тому що мені було соромно просто показувати вам такі страшні нігті, а обличчям підключатися я також не могла, в принципі, ще й не можу і не хочу, тому що через цю хворобу в мене зараз дуже сильно лущиться шкіра на обличчі, і це мені неприємно таке показувати, і вам буде естетично неприємно таке дивитися. Ось, тому моя поїздка на манікюр перенеслася на вівторок, тобто на вчора. І вчора я от зробила собі ось таку красу. Я не знаю, взагалі я планувала зробити дещо інше. Я хотіла на білому фоні чорні цяточки. Коли я до неї приїхала, вона мені показала свої лаки. Я не знаю, чому мені захотілося щось таке. Ось таке. Ось. Але коли ми його нанесли, я не знаю, досі не розумію, чи мені це подобається, чи ні. Таке, експеримент такий зробила. І після того, як я зробила у неї манікюр, ми з донькою, донька, до речі, також садочок на цьому тижні ще не ходить, бо вона боє кашель, нежить у неї перейшов, але є якийсь такий кашель, не дуже приємний, але, здається, він вже йде на поправку, тому до лікаря я її не везу. Як каже всім відомий лікар Комаровський, якщо сьогодні ви відчуваєте себе краще, трішки краще, ніж вчора, значить ви йдете на поправку. У неї цей кашель стає все кращим і кращим, тому я не бачу сенсу вести її до лікаря. Тим паче я знаю, що той лікар скаже, що він випише. Ми це вже проходили мільйон разів. Не доказала. Так от, після манікюру ми з донькою поїхали, вирішили, що раз ми вже в Києві, то сходимо, погуляємо в київський зоопарк. І ви бачили перед цим підключенням нарізочку відео із зоопарку. Там ми дуже гарно провели час. Було, оскільки це був будній день, то людей було небагато. Ось просторно. Ми погуляли, подивилися на тваринок, було дуже тепло, поїли солодкої вати, випили каву. І в цілому провели дуже гарно вчорашній день. І так плавно переходимо в день сьогоднішній. Зараз я вам покажу, що я зв'язала, зробила за ці дні, що в мене з вами не було. Так, я закінчила повністю русалоньок. Так, як би вам так їх показати? Ось ця друга русалонька і перша, яку я вам вже показувала. Дуже милі дівчатка, сестрички. І мені неймовірно подобається ось це поєднання кольорів. Дуже гарно. Я неймовірно задоволена цією ниточка цією роботою. Виставила фотографію ось цієї дівчинки в інстаграм, отримала дуже багато схвальних відгуків, тому я натхнена на те, щоб швидше закінчити роботу над цим майстер-класом і ввести його у продаж. І в неділю, вже як мені стало трішки краще, на мене напало натхнення на в'язання доповнення до русалочок у вигляді ось таких милих восьминіжок. Якщо ви пам'ятаєте, я в попередньому влозі в кінці прикріплювала референс, від якого я відштовхувалася з цією ідеєю русалочок, і там русалонька була саме з восьминіжком. І мені захотілося зв'язати так само.
Ось тому я зв'язала ось такого милого восьминожика. Був ще малинового кольору, але Кіра в мене його відібрала. Ось, в'яжеться неймовірно швидко. І історія восьминожика на цьому не закінчилась. Я зв'язала малинового для цієї русалоньки, жовтенького для цієї русалоньки. А потім мені захотілося зв'язати іще. І я зв'язала іще трьох восьминожиків. Ось таких. Мені здалося, що це дуже крута ідея вив'язати залишки пряжі і використати ті очі, які я не використовую. 12 мм трапеції. У мене вони лежать в таких от помаранчевих і рожевих кольорах. І я вирішила нав'язати цих восьминожиків. Ось, поки я їх в'язала, мені в голову прийшла наступна ідея. А чому мені не зв'язати їм маму великого такого повноцінного восьминожика із такими малючками? Я вхопилася за цю ідею, тим паче ідеї восьминожика, у мене така ідея була, тільки я не знала, коли я до неї прийду. Ось, і тому я вирішила зв'язати їм ще маму. На продаж на Etsy і на оформлення майстер-класу. Це має бути така велика мама восьминіг, і у неї 5 різнокольорових діток. Ось. І вже, здається, в понеділок я почала працювати. Ні, це було вечір неділі, я почала працювати, працювала. Вив'язала дуже багато пряжі, зв'язала ось таку велетенську голову, тіло восьминога, і зрозуміла, що воно занадто велике. Почала в'язати меншенький варіант. І найприкріше це те, що ця пряжа не розпускається. Дуже якась поганюча партія. Тільки її починаєш розпускати, там, ну, другий раз з неї в'язати неможливо. І я просто практично, тут практично пів мотка, і його просто у смітничок. Це дуже прикро. Коли я зрозуміла, що та голова занадто велика, в мене вже не було бажання перев'язувати на меншу. Ось, і це бажання повернулося тільки вчора. І ось вчора я зв'язала меншу голову. Ось така вона в мене вийшла. Я, до речі, використала очі зі зміщеною зіницею. Потім вже наклейку цю відклею, коли воно все буде готове. І вам покажу. Сьогодні, якщо буде натхнення ввечері та час, я буду вив'язувати їй щупальця. Взагалі, на цих восьминожиків у мене є така от ідея, верніше, не ідея, а навіть такі плани наступні. Я не знаю, чи варто їх так реалізовувати, чи ні, але зараз проговорю. По-перше, восьминожики будуть входити в майстер-клас на русалоньку. Це буде як такий додаток до майстер-класу. Також вони будуть входити в майстер-клас на великого восьминожика. Тобто там буде також два в одному. Мама восьминіг плюс дітки. Я не знаю, чи варто мені випускати окремо майстер-клас на цих восьминожиків. В принципі, це розширить нішу, розширить моїх потенційних покупців. Тому можна, в принципі, додати окремо майстер-клас на маленьких восьминожиків, включити восьминожиків у майстер-клас на русалоньку, включити восьминожиків в майстер-клас на маму восьминожика. І ще, поки я їх в'язала, у мене промайнула думка зв'язати побільше таких дрібненьких морських істот, таких як краб, ну, восьминіг, медуза, краб, морський коник, рибка, ну, мабуть, 5. На 5 я зупинюся. Якась рибка, можливо, 2 види риби, побачимо. І зробити такий, ну, кожен з цих видів, це буде окремий майстер-клас, і об'єднати їх в один великий майстер-клас, ну, якби зі знижкою. Ці восьминожики, вони, ну, настільки маленькі, що можна прикріпляти сюди брелочок.
верніше, кріплення для брелочка, і це буде восьминожик брелочок. Ну, якось так. Або ж я думала, тобто випустити їх як окремий майстер-клас, просто численно восьминожиків, а в майстер-класі на русалоньку і на великого восьминожика прописати, що при покупці цих майстер-класів ви отримаєте в подарунок ще майстер-клас на маленьких восьминожиків. Ну, якось так. Треба обіграти, треба ще над цим подумати. Ось, стосовно русалоньок, то майстер-клас на русалоньок я вже повністю оформила, повністю переклала на українську мову і навіть вчора віддала їх на тестування. Ось, тому я вже з ними, можна так сказати, завершила. Чекаю тільки на результати тестування. Дуже мені подобаються ці дівчатка, неймовірні. Треба їх додати на Etsy. Я сподіваюся, що на самі іграшки, не тільки на майстер-клас, буде попит, і я зможу їх продати. Про восьминожиків ще я не закінчила вам розповідати. Вчора я, не вчора, брешу, в неділю я їх виставила. Ну, я як тільки їх зв'язала, я їх одразу сфотографувала і виставила їх в інстаграм-магазині. І в понеділок мені написала замовниця, дівчинка, яка купувала у мене мишок оптом, і замовила вона у мене 50 таких восьминожиків. Восьминожиків-брелочків. Ось, у мене є 3 тижні, щоб їх зв'язати. Кольори вона дозволила мені обирати на мій смак. Тому я вив'яжу ту пряжу, ті залишки пряжі, які у мене лежать після моїх проєктів. Ну, це гарна можливість вив'язати ту пряжу. Ось, і я так порахувала, що для того, щоб зв'язати 50 таких восьминожиків за 3 тижні, мені треба, скажімо так, по 3 восьминожика в день в'язати. І в мене тоді буде ще фора в декілька днів на оформлення, на прикріплення брелочків, на фотографування, на пакування і на все таке. Єдине, що в чому в мене є проблема. Проблема в тому, що очей, я так хотіла використати очі на 12 мм, але очей у мене в результаті не 50 пар. У мене є десь приблизно 20 пар таких очей. Я замовила на AliExpress і ще таких оченят, але боюся, що за 3 тижні вони до мене не дійдуть. Я дуже сподіваюся, що трапиться якесь диво, і вони таки дійдуть, встигнуть дійти хоча б за 2 тижні, але не дуже на це сподіваюся. Тому в мене задумка така, коли очі закінчаться, я буду нав'язувати самих восьминожиків до етапу зміни кольору, щоб потім, коли, якщо раптом прийдуть ці очі, я встигну їх поставити і закінчити восьминожиків там за пару днів всіх. Якщо ж очі за 2 тижні не прийдуть, я просто замовлю в наших магазинах ці самі очі, трішки переплачу, хоч мені цього і не хочеться, але буду тоді вже використовувати очі, які є у нас. Наразі у мене є готових 4 таких восьминожика. І ще 6 ось таких восьминожиків. Дивіться, які вони кольорові і яскраві. Оцей взагалі такий милий. Знайшла в себе залишки пряжі
ось такої, вона, я не знаю, як ця пляжа правильно назвати, це Гімалая Dolphin Baby Colors. Ось вона там йде біла із вкрапленнями світло-рожевого і світло-бузкового. У мене на щупальця такої пряжі не вистачило, і я вирішила доповнити щупальця просто в бузковому кольорі. Мені здається, вийшло нереально класно. Рожевий мені неймовірно подобається. Салатовий. Яскраво-малиновий. Я тут ще не позакріплювала ниточки, не вишила їм посмішки. Це просто я сиділа по вечорам під влоги і нав'язувала те, що є. Їх тут 10 штук, але з цих 10 штук жовтенький і ось цей малиновий, вони підуть до русалочок, тому що в наборі з русалочками будуть продаватися разом із восьминожками. Ось потім ще 5 восьминожиків, не впевнена, хто з них. Я зв'яжу маму восьминожика і тоді зрозумію, в яких кольорах мені потрібні до неї дітки. Тому ще 5 восьминожиків піде до мами восьминожки. Ну, а решта то вже будуть ті восьминожики, які під замовлення на брелочки. Ну, тому орієнтовно у мене готово всього-навсього 3 восьминожика на брелочки. Так, я не знаю, наче це все. Наче це все, що я хотіла вам розказати. Як ви зрозуміли, це було останнє підключення цього влогу, бо влог вже досить величенький. Ну, і він, в принципі, логічно закінчується. Буду його монтувати, додавати його на YouTube сьогодні, додам, обіцяю. Ось, і із завтрашнього дня почну вже знімати щось новеньке. Тому дякую вам за увагу. Дякую, що дивитеся мій канал. Дякую за ваші збереження, коментарі, вподобайки, за те, що переходите в Instagram та підписуєтесь там. Я вас дуже люблю і до наступних зустрічей!